Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Дубковська Маргарита, і разом із платформою MedVoice я хочу вас запросити на свій курс, присвячений ультразвуковій діагностиці молочних залоз. Ми поговоримо про різні методи візуалізації молочної залози та покази до них, поговоримо про базові підходи до ультразвукового сканування молочних залоз, визначимо ультразвукові ознаки доброякісних та злоякісних утворень молочної залози та, найголовніше, навчимось користуватись алгоритмом BI-RADS та визначати подальший менеджмент пацієнток в залежності від рівня BI-RADS. Чекаю на нашу зустріч 25 квітня на платформі MedVoice.